Всім привіт! Хочу розпочати відео з того, що хочу подякувати всіх тих, хто підписаний на мій канал. На сьогоднішній день нас практично вже 500 осіб. Попереднє відео про як отримати самостійний опесель набрало практично 4 тисячі просмотрів за тиждень. І я вирішив зняти відео, як знайти працю від прямого роботодавця в Польщі. Тому що більшість людей шукає працю на Фейсбуці. Я столкнувся з тим, що викидую свої відео на Фейсбук. І практично багато хто блокує те, як отримати песель, тому що їм це невигідно, бо вони на цьому заробляють гроші дехто, і їм невигідно, щоб хтось робив це безкоштовно. І багато хто попросту заблокував мене на Фейсбуці. І я вирішив зняти відео, як самостійно знайти працю в Польщі. Зараз перейдемо. Є такі сайти, як OLX, і є ще Флагма. Це щось таке, як у нас там в Україні Кур'єр, Прем'єра, я не знаю. В кожному місті своя така газета, сайт є для пошуку праці. Зараз перейдемо і далі все побачимо. Ще хочу попросити, якщо кому не тяжко, підпишіться на канал, ставте лайки, тому що тільки підписка, коментарі, лайки мотивують знімати наступне відео. Якщо не тяжко, підпишися і переходимо на OLX. Переходити в Play Market, якщо у вас немає, скачуєте OLX.pl. OLX.pl. Він в мене є. Я туди одразу перейду. Одразу заходимо, пишемо «Праця для українців». Єсть 12 вакансій. А тут я вже вибрав. Єсть 36 вакансій. Вибираємо, щоб це було вже легально, умова праці. Є 12 вакансій. От навіть є до 9 тисяч злотих пропонують. Праця для українців. Навіть по-польськи написано. Також вам понадобиться переводчик для того, щоб общатися, якщо буде текст на польському. І вам будуть висилати смски на польську, вам потрібно буде робити перевод. Скачуєте переводчик, я таким пользуюсь Google переводчиком. Скачуєте, встановлюєте і пользуєтесь ним. Устроїтельна. Помощник каменщик. Якщо хтось камінчик. Марчин. Марчин ім'я хлопця, а на фотографії дівчина. Це Європа, може бути все, що угодно. Ось. Нема нічого тяжкого, зайшли. Написали. Чи можете вислати 17-20 на руки. Люблін. Будемо домов. Десь будівництво. Ремонт балконів. Робота на производстві. Ми дивились на це, напевно, вже. Чимось мені кажеться, що ми це дивились. Флексі щось там. Пишете «Праця», я ось вже шукав. І от є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пропозицій. Ось 4 570 злотих
Праця в місті Варшава, праця в місті Люблін. Я одразу дивлюся, хто викидає ім'я того, хто викидає, Пшемислав, вже не українець, вже можна читати. Пропонуємо 18 злотих нетто. Вимога чоловік віком від 18 до 45. Повна зміна на 6 місяців. Подальше відкриття карти побиту. Без досвіду роботи. Оплата від виробника. Все залежить тільки. Небагато Леся. Леся може бути українка. Вакансія для сімейних пар, чоловіків та на автомобільний завод. Місто Вжешня. Від Познані праця полягає на прибиранні внутрішніх приміщень заводу. Ставка 13 плюс може бути. 13 помало. 3 тисячі. Дасть один не тільки. Андрій. Ну, Андрій це українець. Що вони пропонують? Працівник складу автозапчастин. Зарплата від 3600 на місяць. Ставка від 12,85 злотих на годину. За перші 154 години в місяць. 14,47 за решту годин. В середньому місяць виходить 270 годин. Премія може сягати навіть 2-300 злотих. Зміна 200, премія теж така. Вроді нормальна, 12,85. У мене, я працюю зварювальником на офіційно, то в мене виходить, ну теж якщо на ставки, то в середньому виходить 16,60. І з переработками виходить десь, ну, до 22 злотих. То якщо зварювальник 16, то 12 може це 14,47. Зараз глянемо, що далі є. Ось 3,805. Ми шукаємо працівників виробництва. От, м'ясні фабрики, логістика, зварювання у нас. Ну, дуже багато різних професій можете написати. От прямо звідси можете додати номер Viber, прив'язаний до номеру. Можете написати. Я написав на це оголошення. Що хотів ще додати? Ще тут написано Кшишик, ім'я того, хто виставив це. Я написав, чи ви можете вислати мені приглашення, щоб я приїхав в Польщу. Вони вислали мені два номера вайбера і написано Катерина. Це може бути як українка, в принципі, так і полячка. Зараз зайдемо на якісь другі сайти. Також пишете, багато хто у нас говорить на російській, багато хто на українській, я ось знаю, що ще робота. На роботі от пише 180, ось 130, вибачаюся, оголошень. Ну, всі листати не будемо, бо їх тут дуже багато, це займе дуже багато часу, якого практично не вистачає у мене ніколи. Виберемо зараз любу, от эту. Даже не будемо дивитися, що це. Безплатна вакансія не подобається, коли так пишуть. Яка вона повинна бути? Платна вакансія? Треба заплатити 5 злотих за те, щоб тобі платили 15. Я не розумію таке висловлювання. Безплатна вакансія. Як це? Як хтось розуміє, що вони хочуть цим пояснити, напишіть в коментарях. Срочно в Польщу. Боротьби витримуються разноробочі. Жилье для прохождения карантина бесплатно, требования опыт работы
Не требується виза не менше 3 місяців, либо паспорт біометричний. Офіційне трудоустройство, жилье от роботодателя 300 злотих. 300 злотих місяць. За счет роботодателя спецовка, оформление карты повита, либо выводы визы для рабочих стран бесплатно. Не требується знання польського. Нічого тут не наставники, описання вакансії. Птиця. Не знаю, не працював я на птиці, але як чому я одразу не прочитав, що це птиця. Багато хто не хоче їхати на птицю, давайте шукати щось друге. Ну, слесарь. Я хочу якусь таку зараз знайти, щоб це було і для жінки, і для чоловіка. От зараз. Ага. У нас тут все по-польськи. Праця для українця. Без опыта 4200. Молодь ліцензія. Автомобільних запчастей. Дуже багато я дивлюся вакансій автозапчастин. Контроль якості, що вони предлагають? Требування 1860. Робота в команді. Що ви пропонуєте? Ага, оплата. 100 плюс 100 злотих час нето за відсутствие пропущених робочих днів. 4 злотих, я не знаю, 4 злотих це нормально, мало. Якщо без опыта, без знання язика, то 14, я не знаю. Я, в принципі, приїхав 2 роки тому з варювальником працював за 13. Так що думаю, що. Робота з клієнтами. Це фабрика. Добре, не будемо шукати. Щось настиснулось, давайте вже подивимося. Чоловіки. Будівництво. Шиман. Ну, напишете, чи можете вислати там запрошення. Ну так, доброго дня напишемо. Добрий день. Ну, як правило, їздите, робота з ремонту балконів, 3-5 тисяч, пишемо флагма.пл, робота в Польщі, ну, тут пишете, шукаю вакансію, можете додати своє резюме, написати емейл, треба зареєструватися, ну, можете прив'язати до Google або до Facebook. Давайте з вами прив'яжу. Пароль. Ладно, не буду. Ну, от шукаєте, я іщу про цю. Ну, тут дуже багато вакансій. Вакансій, не то я зайшов, вибачайте. Сфера. Всі вакансії, мабуть, тут. Ага. 180 тисяч вакансій. І шукаєте.
дуже багато вакансій, можете додати аж до, повторюючи резюме своє. Ну, і вас знайдуть, я думаю, що вам напишуть. У мене знайомий так сюди попав до, ну, на цей завод, де я працюю, попав сюди так сварщиком, виставив сюди на флагмі оголошення, що шукає працю з зварювальником. Ну, йому позвонили, предложили, йому сподобалось, він приїхав, працює тут. Таке вийшло сьогоднішнє відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся. Буду всім вдячний, всім пока.